Одеському зоопарку на цьому тижні народилися два поні. Одному 4 дні, іншому 2. За словами заступника директора звіринці Бориса Олександрова, лошата почувають себе добре. Одразу після народження вони стали на ноги. Наразі вони перебувають в окремому вольєрі з мамами. Їх бачили наші кореспонденти. Цей поні народився в ніч на 22 квітня. Стать тварини наразі невідома, розповів завідувач копитної секції Микола Клюєв. Каже, хлопчик чи дівчинка буде зрозуміло за тиждень. Наразі він перебуває у вольєрі зі своєю мамою Гердою. Процес лактації проходить дуже удачно, без проблем. Мать викормлює дуже добре малыша. Поні в течение 15-20 минут становиться на ноги, вони дуже швидко піднімаються. В процесі, коли він встає, мать намагається його підбивати і піднімати, щоб він швидше реагував. Мать зараз трошки нервничає, вона захищає малыша, тому що новорождений тільки недавно. Мать хорошо себе чувствує. Другому малюку 4 дні. Це самець, який важить 30-35 кілограмів. Його батьки – мама Кіра, тато Сем. Наразі малюк разом з мамою знаходиться у відокремленому відкритому вольєрі, розповів заступник директора Одеського зоопарку Борис Олександров. У нас табун лошадей поні давно і кожен рік рождається жеребята. Кожен рік. І в цей раз карлікова порода домашньої лошади. Впервые выведена в Шотландии она была. Тут с этого, с Шотландии, Ирландии, Великобритании, из всех краев пони пришли. За кілька місяців новонароджених разом з мамами переведуть у загальний вольєр. Відвідувачі зоопарку поділились своїм враженням від поні. Такий малыш, цікавий. Звісно, ми, чесно говоря, не знали. Благодаря вам узнали, що родився ось такий маленький поняшка. Наверное, не зря. Скоріше всього, наверное, та обстановка така благоприятна. Це клімат, це люди, способствують рожденню малышей. Мені дуже подобалось поні. Я люблю животних маленьких різних. Котенков, собачек много. Я очень все хочу собаку, но мне мама не разрешает. Да, я знала, я хотела посмотреть на него. Только что-то не сильно видно его там. У них грива большая и у них вот на копытах растет тоже как волосы. Обох новонароджених поні планують залишити в Одеському зоопарку. Восени їм обиратимуть прізвиська на конкурсі «Дай ім'я малюку». Юлія Мельничук, Іван Хворостян, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.